Вони будуть співати дві пісні. Зараз ми трошки біографії вивчимо. Дві пісні. А знаєте що? Вони навіть того, що не знають. Давайте до того. Ми зараз оприділимо в кінці другої пісні. Ми оприділимо, на яку пісню вони мають знімати кліп. На першу чи на другу, добре? Ви берете на себе відповідальність. Будьте відповідальні за свої побачення. Пацани, такого ніде не вирішити. Ви можете співати, ви можете думати, ви можете мати 200 консерваторів, італійську, одеську, київську, московську. На найправильніша оцінка це є звідти, ззаду. Завжди співайте то, що хочуть слухати люди. Так чи ні? Ну, пацани, як ваша група називається? Союзе культепе. Вінниця, привіт! Доброго дня, коли терпете, я так співаю. Привіт. Здорово, здорово. Мене не так, що забудьте. Барабанщики. Не роби того. Один. Пацаці, дівки до мене підходять, я топом собів. Перша пісня називається як? Перша пісня називається «Вова, Вова». Друга пісня як? «Все гуд». «Все гуд». Отож, люди, кінці другої пісні я виходжу на сцену і ми оприділяємо на яку пісню не має знімати кліп? Чули так чи ні? Прощай, перша пісня, поїхали, пацани! Ну що видиться? Ой-ой-ой, без трусиків голой! Тоді пісня про нашого Вову. Вова Лазарук. Цю пісню ми їздили до Зізя у Львів. А сьогодні заграємо вас тут всі разом. Хто знає слова, підспівує. Oh!
Ще одна пісня, яку ми записали. Секунд? Хочеш почути секунд? А тут хтось раніше чув секунд? Це чудес. За свої ребята. Це наш перший студійний запис, який ми записали перед новим роком. Планів вже попереду багато. А зараз пісня під назвою «Секунд». Якщо у вас буде якийсь розстройство желудка, чи якісь нервишки пошалювати, не пам'ять, знайте, що мене все тут. Давай, давай! Даю!